Після резонансної новини про розбещення вихованок дитячого будинку в Ізмаїлі минуло більше року. За цим парканом вже новий керівник, але, можливо, зовсім скоро на місце, яке обіймав майже 20 років, повернеться головний фігурант справи. Там іде судовий процес, призначений новий керівник. Якщо судовий процес визнає того лікаря невинним, то відповідно буде прийняти рішення про поновлення його на роботі. Мова про підозрюваного у розбещенні трьох неповнолітніх дівчаток, колишнього директора спецбудинку дитини в Ізмаїлі Віктора Проценка. Справу відкрили більше року тому після звернення медсестер спеціалізованого закладу до поліції. Але про завершення судового процесу говорити зарано. На початку осені минулого року до історії з можливою наругою екс-директора дитбудинку над дівчатками 5-7 років підключилися місцеві активісти. Кажуть, що справу навмисно затягують. Це останній суд в Рені, опять доправив діло на дослідування. Вот. Ну, наскільки я знаю, ніхто ще з 51 свідетеля, проходящого по ділу, не опрошен до сих пор. Тобто діло відправлено на дослідування і, ну, как бы, грядет опять апеляционный суд в городе Одесса. В прошлый раз апелляционный суд встал на сторону защитников детей. И Проценко получил статус обвиняемого. Сейчас он опять в статусе, как я понимаю, подозреваемого. И свидетели утверждают, что не у всех есть деньги, возможность, время поехать в Рені на суд. Мы не дійшли до тієї стадії, коли повинні бути присутні будь-які свідки. Адвокат Віктора Проценка стверджує, що справа досі на стадії між слуханням по суті та досудовим розслідуванням, а обвинувальний акт Ренійський суд через недоліки повернув прокуратурі на доопрацювання. Провину свого клієнта відкидає. Звичайно, не визнає. Жодної провини немає в нього, немає належних доказів його провини, взагалі не зібрано органом досудового розслідування. Тому ми будемо добиватися всіма законними методами прийняття рішення, яким буде задоволений наш клієнт. Водночас активісти б'ють на сполох. Згодом довести провину підозрюваного стане неможливо. Відомо лише, що на початок суду вже у дитячого будинку не було цих дітей. І також відомо, що одна з дівчаток була встановлена у Сполучені Штати Америки. Одна дівчинка і дві були, не знаю, там, під опікою в українських сім'ях. На момент початку суду, в минулому році, знайти опікунів дітей було неможливо. Аби отримати коментарі від самого пана Віктора, ми відправилися до місцевого медколеджу, куди влаштувався на роботу Віктор Проценко в період досудового слідства. Тобто він знову працює з підлітками. Але на місці ми його не знайшли. Чи працює тут Віктор Проценко? Що? Віктор Проценко тут працює? Не знаю. Насколько я знаю, у него он педиатрия, он врач, а он преподает там хирургическое дело. И все в шоке, вот многие писали, я даже у себя тоже в интернете выкладывал пост. Ну, люди разделились на две части, кто-то его поддерживает, кто-то нет. Немає жодних обмежень для того, щоб він працював у будь-якому закладі, де є там неповнолітні, малолітні і так далі. Однак запевняю всіх, що він на даний час не працює з малолітніми чи неповнолітніми особами. Коли справа дійде принаймні до розгляду, ніхто не знає, а тим часом чергову апеляцію в Одесі розглядатимуть найближчим часом. Ось так, подорожуючи з Ізмаїлу до Рені і до Одеси, справа, яка перетворювала головного лікаря ізмаїльського будинку дитини з обвинувачуваного у підозрюваного, має шанс залишитися в історії. Анастасія Пивоварчук, Руслан Пейков, Одеса Лайв.